Наша ціль є зробити місто Мукачево містом номер один не тільки в Закарпатті, а в Україні. 28 жовтня 2015 року Мукачівська міська територіальна комісія оголосила офіційні результати виборів Мукачівського міського голови, згідно яких мером став Андрій Балога, 27-річний син народного депутата Віктора Балоги. Відповідно до прийнятого протоколу за нього проголосували 54,4% виборців. Передвиборча кампанія Балоги-молодшого дійсно вселяла великі надії. Ще тоді потенційний мер стверджував, знає, як зробити місто комфортним для його жителів, знає, як зробити місто комфортним для життя і обіцяє розвивати його інфраструктуру за рахуванням щоденних потреб жителів, зокрема забезпечити 100% освітлення вулиць Мукачева. Нам треба піднімати мікрорайони міста на один рівень з центром міста. Тобто це стосується і доріг, це стосується освітлення, а також водопостачання. Це найважливіші речі. Чому? Тому що кожен хоче вийти з свого будинку, вийти на сухе подвір'я чи стати на сухий тротуар, щоб була вулиця освітлена, щоб почувати себе комфортно. Та чомусь більше 16 тисяч мукачівців, які повірили тодішньому кандидату, в мери вже за якийсь час довелося розчаруватися в його обіцянках. За 3 роки стан міста аж ніяк не можна назвати найкомфортнішим не те, що в Україні. А чимало міст в Закарпатті, які не прагнуть називатися містом номер один, пішли далеко вперед. Далі нагадуємо. Пройдися по набережній від магазину «Черемшина» до центру, то завтра точно в травматології будеш. Тут не тільки світла нема, а й яма на ямі. Ганьба таким депутатам та владі, які бюджетні кошти виділяють на всякі цяцянки. А на благоустрій доріг та освітлення не вистачає. Ви що, з березня 2017 року у місті буде встановлено супер-пупер нове вуличне освітлення. Антивандально-економне саме включається. Так Андрій Вікторович казав рік тому на зустрічі в МДУ. Візьми з собою ратушу в дорогу. За такі гроші вона повинна освітити все місто. Зараз на час нашої зйомки 17-та година в Україні. Багато батьків забирають своїх дітей із садочків. Робити їм це доводиться у суцільній темряві. У нас виникла така ситуація. У суботу ми з дітьми з школи збиралися на екскурсію. Зранку ми мали зустрітися біля школи. Всі батьки, діти приїхали в 7 годин ранку і така темнота була, мусили включати телефони і світити фонариком, щоб побачити дитину. Також було сказано, що для вирішення питання стихійних парковок буде розроблено транспортно-пішохідну схему міста, яка врахує потребу у велодоріжках, безпечних пішохідних переходах з освітленням та обмежувачами швидкості. Періодично, особливо у центральній частині міста, можна побачити поліцейських, які оформляють протоколи за паркування у недозволених місцях, а потім і евакуатори, які забирають транспортний засіб. Однак дуже часто водії змушені паркуватися у недозволеному місці через брак парковок. Як результат, пішоходи нарікають на недолугих водіїв, водії на владу, яка не спроможна облаштувати місця для парковок. Проте чи все так просто? Чи не найкращі погодні умови для тестування проблем паркування – опади. Тоді всі намагаються втиснути транспортний засіб якнайближче до пункту призначення. Проте, коли цього прагнуть всі, виходить проблема. От, дивіться, зараз тут поклав машину, от, а от і бусик іде. Я зараз не знаю, я їхати, він їхати, о, мене пускають. О, має фан, о, дякую йому. Я зараз об'їжджаю, я фактично всю тут зайняв, всю лінію, дві лінії навіть, щоб я міг поїхати. Я навіть дуже обережно їду, тому що щоб не зацепити, що машини паркувалися тут на обочині і вони паркуються так, бо хоча б чуть подальше. Вони ходи, як кидає машину, так і думаю, головне він остановився і все, далі. Він не позирить ні на кого і ні на що. В Мукачеві можна об'їхати центр міста інколи декілька разів, тисячу разів запізнитися на роботу, так і не знайти місце. Благо є там з помірними цінами парковка біля ратуші або там у торговому центрі підземне паркування. Але воно врятує нас лише настільки, наскільки врятує, тому що машин занадто багато. Я думаю, якщо міста-мільйонники то якось вирішують, то місто з населенням, там хай буде навіть 100 тисяч людей, то може вирішити. Як? Ну, муніципальні служби хай вирішують. Як бачимо, обіцяв Андрій Вікторович протягом 2015-2017 років провести ремонт всіх доріг міста, зокрема міжквартальних проїздів. До кінця 2015 року зробити міську об'їзну дорогу.
Дощ піде і все, у нас такі ями, вода. Колись робили, але вже було давно. Обіщали нам каналізацію, каналізацію так і не роблять. І далі ми не знаємо. Ближе до людей, опуститися на землю, бо вони живуть зовсім у другому відмірені. Так що, от так думаю. І тоді він би розумів, які проблеми в нас, як люди живуть. До кінця 2017 року кандидат у мери обіцяв забезпечити реальне цілодобове водопостачання та підвищити якість води. Треба, щоб і після 12-ї було, всякої буває, люди можуть прийти і в час, і в 2 часа ночі робити, тобто з роботи маю в виду, а води нема, ні покупатися, ні помитися, нічого. Приблизно в 6 годин ранку воду включають і десь 12 ночі виключають. І на рахунок якості, якість така, що я, в принципі, воду п'ю не з крана. Я собі привожу воду. Ну, те, що вода не цілодобова, це більше проблема така. Тож обіцянка про комфортне місто на кінець третього року на посаді міського голови так і залишається обіцянкою. Говорилося і про створення рівних умов для розвитку бізнесу. Цитата. «Ми беремо на себе відповідальність усунути всі бар'єри для розвитку бізнесу в Мукачеві, що дозволить не лише підтримати підприємців міста, а забезпечить стале зростання кількості робочих місць та зростання заробітної плати». Далі кілька фактів про, так би мовити, сприяння розвитку бізнесу від 2016 року і аж досі. До сімейного бізнесу дороги за бюджетний кошт на десятки мільйонів, а іншим підприємцям обмежувач руху за бюджетний кошт. До того ж закритий. Одним словом, всі кошти несіть в сім'ю. До адміністрації товариства ЦУМ звернулися підприємці зі скаргами щодо перешкод проїзду транспортних засобів для розвантаження товару. Згідно з рішенням виконавчого комітету щодо електромагнітного обмежувача дорожнього руху було встановлено графік. Тобто до 9 ранку або після 20 години підприємці мали можливість завезти товар або його розвантажити. Цього тижня, на жаль, електромагнітний обмежувач руху не працював згідно встановленого графіку. Я вже замучила своїх продавців тягати рулони у магазин. І тканина важка, і фурнітура важка, і то все треба тягати в руках, тому що не можна не під'їхати не у 8 годин, не у 9 годин, не у 10, не в 11. Взагалі не можна під'їхати до ЦУМа, щоб розгрузити товар. Ми не можемо не завести товар, не вивезти товар. То одно. Багато підприємців склали договори із різними організаціями, з різними поставщиками, які довожують товар. Вони відказуються робити із нами, бо не можуть підвести товар до ЦУМа, до магазина, да, до входу. Кінотеатр «Перемога» знову в центрі уваги. Цього разу його хочуть закрити, виявляється, з причини аварійності об'єкту. Муніципальна поліція склала припис, посилаючись на протокол Комісії техногенно-екологічної безпеки та надзвичайних ситуацій при Мукачівському міськвиконкомі номер 8 від 22 вересня. Вони зобов'язали закрити кінотеатр, не вказавши час для виконання цього припису. Цікаво, що на протоколі не вказана ні дата, ні його номер. До слова, згідно статуту, комунальне підприємство «Муніципальна поліція» не має повноважень закривати об'єкти. Не представила муніципальна поліція і жодних актів від органів місцевого самоврядування. Рішення міської ради, його виконавчого комітету або ж розпорядження міського голови, згідно якого муніципальна поліція мала право виконувати протокол Комісії техногенно-екологічної безпеки. Також вони не пред'явили жодного акту технічного обстеження кінотеатру та висновку компетентних органів, які би вказували на аварійність будівлі або його конструктивних елементів. Відповідно, офіційних підстав для закриття кінотеатру немає. Нагадаємо, кінотеатр неодноразово проходив технічне обстеження і жодного разу в актах не зазначалося про його аварійний стан. Ну, а чого ви туди тут? Ой, беріть, хто там є. Ну, офіційний запит є в офіційній. Офіційний запит? Ну, але ви б зараз мали теж прокоментувати. Я не хочу. А чого? Бо я відмовляюся. І шоу почалося. Муніципали таки опечатали будівлю. І робили це саме ті представники охоронної фірми, які нібито прийшли охороняти золоті магазини. Робили все під чітким керівництвом муніципалів. Врешті кінотеатр опечатали. Згідно всіх документів, які представили нам міські чиновники, документи за підписом міського голови Андрія Балоги. Так. Ще в прошлому році, наверное, всі пам'ятаєте, коли они пришли, обгородили там парканами мое помещение. Как бы я должен был явиться к начальнику муниципальной полиции на прием, я не знаю, куда он там меня вызывал.
Ну, конечно, вы не смейтесь, но это абсурд, потому что, ну, грубо говоря, коммунальные предприятия, муниципальные, там, как они в то время назывались, полиция, сейчас милиция, это просто коммунальное предприятие. Или там, допустим, ЖЭК, или такое же коллективное предприятие, как и я. Ну, у меня есть факты, у меня есть документы. То есть я хочу показать вам не просто слова, а истинное то, что, чем занимается наша муниципальная полиция, милиция. Как вы думаете, должны заходить покупатели? Так само? Вы пытаетесь, а вы что имеете, что покупать? Люди заходят в магазины. А, это ваш магазин? Да, это мой магазин. А документы какие? У нас никаких документов, вы нам не предоставили никаких документов. А зачем я вам должен предоставить? А потому что мы представники влады, вместо Мухача, Мужской Рады. Мухача, я зарегистрирован. Уваска, покажите, предъявить. А зачем я должен вам показывать? А я покупатель, простой покупатель, пришел посмотреть. Что вы хотите купить? Я вам покажу сертификатную эту вещь. Да. Я у вас не раз покупал, еще и хочу что? Купить. Что? Покажите мне, кто что вы такой показать? Есть. Я кто вам сказал, такой? Я показал на камеру, я кто показываю, я такой. Я показываю свои документы. Я тоже показал. Я простой покупатель. Я тоже показал. Того, я тоже показывал и работникам полиции, и на камеру показывал, Роман, кто Вячеслав, я такой. И показывал свои данные, показывал свидетельства и все остальное. Все какое что? Вы отношение имеете вот здесь? Выходите, ругайтесь. Только я, что я человек на меня обзывался нецензурной бранью. Момент, который... Мы забезпечиваем проведение работы. По благоустрою места. Конечно, я. Конечно, будь ласка, запит. Ні, я не знаю, мені документи. Хто? Я що, писар чи ну я писар, або я вам представився, хто я є. Я є представник влади. Я рази 4-5 визивав поліцію, яка теж нічого не зробила. Потім написали, що ви можете обратитися в суд. Звісно, ми написали в прокуратуру, прокуратура написала в поліцію, поліція написала там ще щось. Вони там трактор якийсь прислали. А может быть из-за того, что я их работникам ответил, что зима, холодно, вам вместо того, чтобы вы ходите здесь и технику держите, возьмите лопаты. Я им предложил взять лопаты и немножко там прогрести места, где собрался лед, чтобы люди не падали, не ломали ноги. Может быть поэтому я сказал, я дам вам лопаты бесплатно, уберите немножко, вы же коммунальная служба, да, так наведите порядок немножко в городе. Это территория города. Никто не заходит, вы... Пожалуйста, не обманывайте, потому что лично я... Женщина, не трогайте меня. Руками. Не надо. Не тройте меня руками. Не будь ласка, идите помойте руки. Я вас прошу. Не тройте меня руками. Нехай люди розтіснюють. Потому что складено протокол за неналежне утримання фасаду, за те, що борульки висіли і висять далі. А це все для людей, безпека людей. Ви розумієте, о чому говорять всі ці люди? Я нет. Так этот портал закрыт, потому что там висят вот такие сосульки. Да, и там висят, смотрите, это а все будем, будем сейчас очищать. А? Будем. А то, засимите, помещение. Засимите. Мы склали тоже протоколы на этих властников этих магазинов. Угу. Потому что это есть порушение правил благоустройства. У вас не бардак, сосульки висят, сосульки висят. Не, ну мы пытаем. Будь ласка, дайте нам документы. Кто вы такие? Что вы тут делаете? Нас послали, обізвали. Тож, чи можна говорити про сприяння бізнесу? Питання відкрите. Найголовніше, на чому акцентував увагу Андрій Балога у своїй передвиборчій кампанії – забезпечити повну прозорість процесу прийняття рішень та витрачання бюджетних коштів у місті і постійну підзвітність місцевої влади громаді, запровадити пряму участь жителів Мукачева у визначенні пріоритетів розвитку міста. Я маю можливість бути присутній на сесіях міської ради, і дивує мене ця закритість, ця непрозорість прийняття рішень, які сьогодні показує наша влада. Що в програмі, яка була презентована на початку своєї каденції нашим мером, чітко було визначено, що в першу чергу робота, яка буде робитися ним і його командою, буде робитися для того, щоб було покращення життя наших містян, наших виборців і так далі, так далі. На жаль, цього немає. У той час, коли мерія неодноразово судиться із журналістами, ЗМІ, інтернет-виданнями, в тому числі з телеканалом «М-Студіо», та показово програє всі процеси, чи доводиться говорити про відкритість – навряд чи.
Як бачимо, 3 роки пройшли, а обіцяного мукачівці й досі чекають. До закінчення каденції Андрія Балоги залишилося трохи більше року, а понад 20 пунктів передвиборчої агітації так і залишилися просто словами. Чи повірять їм люди наступного разу? Висновки робити кожному з нас. Не забуваймо, вступаємо у активну передвиборчу фазу. Тож добрі справи та щедрі обіцянки знову сипатимуться, як з рогу достатку.